Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 2 травня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги підготували такі матеріали. Дорожні питання. Люди обурені станом автошляхів у нашому краї. Врятувати дитину. Вікно життя спрацювало. Зробити вибір. У Виноградові пройшов ярмарок професій. Розвиток туризму. У Колочаві чекають на гостей з усіх куточків країни. За добу 1 травня в зоні бойових дій на Донбасі зафіксовано 52 обстріли позицій Збройних сил України. Із них 13 – з важкого озброєння, забороненого Мінськими угодами. Поранено 2 українських військовослужбовців. Про це повідомляє прес-служба операції об'єднаних сил. Ситуація в районі проведення операції суттєвих змін не зазнала. Найактивніші дії тривали в районах населених пунктів Авдіївка, Шахта Бутівка, Мар'їнка, Світлодарськ, Луганське, Лебединське, Старогнатівка, Невельське. Також повідомляють, що 2 травня в Троїцькому планується робота спостережної моніторингової місії ОБСЄ. Підрозділи цивільно-військового співробітництва надаватимуть жителям Троїцького допомогу. До слова, станом на 2 травня в розпорядженні об'єднаних сил немає протитанкових комплексів «Джавелін», доставлених із США. Про це заявив командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Водночас він наголосив, що підготовка військових з управління «Джавелін» велася задовго до отримання цих комплексів. Нагадаємо, 30 квітня стало відомо, що США направили до України партію «Джавелін». Згодом цю інформацію підтвердив і президент України Петро Порошенко. Сьогодні, 2 травня, відбулися обшуки в головному управлінні Держгеокадастру в Закарпатській області. На отримання хабара затримали керівницю структури та її заступника. Операцію проводили Департамент захисту економіки разом із Генеральною прокуратурою України. Цю інформацію підтвердила і речник Генпрокуратури. Подробиці далі. На хабарі 200 тисяч доларів затримана керівниця та заступники головного управління Держгеокадастру в Закарпатській області. Вода, тривають обшуки. Наскільки відомо, неправомірна вигода передбачалася за виділення земельних ділянок учасникам бойових дій на Сході. Отримав підтвердження, що земля мала виділятися на Воловеччині. Інформацію такого змісту на своїй сторінці в соцмережах розмістив громадський активіст Олександр Пересоляк. За його словами, слідчі дії проводять Генпрокуратура та Департамент захисту економіки. Аби перевірити інформацію, одразу телефонуємо у відповідні інстанції, однак у відповідь нічого конкретного. Рахунок Держгеокадастру, чи можете підтвердити той факт, що справді на хабарі затримано? Або не можу не підтвердити, не спостувати, поки немає такої інформації. І якщо навіть така інформація буде, вона дається тільки з дозволу процесуального керівника. Тим часом публікація Олександра Пересоляка активно коментується користувачами. Мовляв, цитую, «Да-да, не маленькі грошенята. Андрій Шикета був вода по дорожнім питанням. Казали мені, що в тих кабінетах якийсь кіпіш, але не думав, що все аж так». Згодом з'являється коментар і самої чиновниці. Олександру, доброго дня. Як бачите, я в мережі і на свободі, нікого не затримано. Не пишіть нісенітниці, офіційні коментарі отримаєте згодом. Згодом схожі коментарі нібито Світлани Мельничук з'являються і в інших всеукраїнських виданнях. У нас дійсно проходять слідчі дії, обшуки, інформації про ймовірне утримання хабара працівниками Держгеокадастру, але ні мене, ні керівників нікого не затримували. Це просто робочий процес, така процедура у зв'язку з наявною інформацією. Наразі невідомо, хто що вимагав, тривають слідчі дії і слідство докаже, хто винуватий у цій ситуації. А сума 200 тисяч доларів – це взагалі нісенітниці. Я в робочому кабінеті працюю, слідчі дії тривають, підсумувала Мельничук. Журналісти М-студіо так само намагалися зв'язатися телефоном з Світланою Мельничук, однак номер відключений, так само, як і в її речника. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Їдемо на її робоче місце, адже, згідно коментарів, вона саме там, у своєму кабінеті. Як бачимо, зачинено. В управлінні Держгеокадастру метушня. Однак нікого у формі. Чоловіки у цивільному не представились, на камери не говорять. Власне, інформацію про те, що відбуваються слідчі дії, підтвердив і керівник ОДА. Однак, знову ж таки, не називаючи причини. Ну а вже ближче до після обіду Лариса Сарган, прес-секретар Генеральної прокуратури України, оприлюднила наступну інформацію. Генпрокуратурою України спільно з УЗНП затримали на хабарі 200 тисяч доларів керівника та заступника Держгеокадастру України в Закарпатській області. Проводяться першочергові слідчі дії. Деталі згодом. Варто додати, за наказом Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру від 14 червня 2016 року номером 724 виконання обов'язків начальника головного управління Держгеокадастру в Закарпатській області покладено на Світлану Мельничук. Згодом чиновниця очолила посаду. До того працювала у районному кадастрі. За 2013
2015-2016 роки сім'я чиновниці задекларували 3 ділянки в Ужгороді, одна з яких більше 600 метрів квадратних. Ділянка зареєстрована на чоловіка пані Світлани розміром 1000 квадратних метрів у Ноківцях та 800 у Холмку. І, до речі, інформація про доходи чоловіка чиновниці в декларації відсутня. Прикордонники Мукачівського загону на пункті пропуску Лужанка, що на кордоні з Угорщиною, запобігли спробі незаконного вивезення з України малолітньої дитини. Дівчинку, якій 5,5 років, намагалися сховати серед сумок із речами та прикрили ковдрою. Які правила перетину кордону для дітей, що потрібно знати, аби уникнути неприємностей на прикордонній смузі, дивіться у сюжеті далі. Їхали в машині шестеро, а документи для перевірки на кордоні вирішили надати тільки 5 осіб. Маленьку дівчинку прикрили речами та ковдрою, сподіваючись на те, що її не помітять. Автомобіль, яким слідували громадяни, при прибутті в пункт пропуска водій заявив, що разом з ним в автомобілі слідує ще 4 особи, тобто 5 осіб разом з водієм, про те, що в даному транспортному засобі перебуває неповнолітня дитина, інформації ні водій, ні будь-хто з пасажирів не надали. Під час проведення перевірки документів було надано лише 5 паспортів осіб, які слідували в даному транспортному засобі, а вже саму дитину було виявлено під час проведення поглибленого огляду. Дитина була накрита ковдрою, зверху ще стояла сумка з речами. Чоловік наполягав на тому, що він є батьком дитини, та от документально цього підтвердити не зміг. Його прізвище з прізвищем дитини, а у неї був з собою біометричний паспорт, не співпадало. Жодних дозвільних документів від мами дитини не було. Мета поїздки також поки залишається загадкою. Виясненням причин такого неправомірного перетину кордону буде займатись поліція. Батько від пояснень як таких відмовився. Він наполягав на тому, що він є батьком дитини і що не врахував, що потрібні документи. Вони думали, що перетнуть кордон приховано, а в Угорщині вже документів на дитину запитувати не будуть. Вони сказали, що збирались на короткий термін. Прес-секретар Мукачівського прикордонного загону також наголосили, що незважаючи на те, що в дитини був при собі біометричний паспорт, перетинати кордон без нотаріально засвідченого дозволу матері батько не мав права. Якщо через кордон слідує неповнолітня особа у супроводі одного з батьків, має бути обов'язково нотаріально завірена згода іншого з батьків про те, що вона дозволяє виїзд дитини за кордон. До того, що в цій нотаріально завіреній згоді має бути вказано країна, куди збирається вивезти дитину, а також терміни. Що стосується вивезення дитини іншими особами, тобто не батьками, також має бути нотаріально завірена згода, але від обох з батьків. Те ж саме з вказанням країни, куди виїжджає дитина і на який термін. Останнім часом почастішали випадки, коли батьки вважають, що якщо на дитину отримали біометричний паспорт, тоді завірена згода батьків не потрібна. Це є помилково, тому що згода від обох з батьків береться лише на отримання паспортного документу для дитини. Вона не є підставою для перетину неповнолітньою особою кордону без згоди батьків. Перетин кордону без нотаріально посвідченої згоди одного з батьків можливий у наступних випадках. Якщо один із батьків є іноземцем або особою без громадянства, якщо у паспорті громадянина України, який не досяг 16-річного віку, або у проїзному документі дитини є запис про вибуття на постійне місце проживання за межі України чи відмітка про взяття на постійний консульський облік у дипломатичному представництві або консульській установі України за кордоном. У разі пред'явлення таких документів або їх нотаріально засвідчених копій. Перше – свідоцтво про смерть одного з батьків. Друге – рішення суду про позбавлення батьківських прав. Третє – рішення суду про визнання другого з батьків безвісно відсутнім або рішення суду про визнання другого з батьків недієздатним. Згідно нових правил, перетинати кордон без віз можуть громадяни з біометричним паспортом. Серед нововведень також сканер відбитків пальців. Заноситься дана особа в базу системи ГАРД. Згідно документів і здійснюється ідентифікація паспорта за даним сканером. Перевіряється особа, особа дані відбуває на комп'ютер, на екрані особа
пропускають. Якщо є не співпадіння або особа стоїть на обліку, вибиває дану особу на обліку, то згідно неї проводиться контроль другої лінії. Камер відбитків пальців спрацьовує тільки тоді, коли громадяни із даних переліків країн, 72 країни, які треба здавати їм біометричні дані, тобі ж відбитки пальців, автоматично спрацьовує і після того включається сканер, подається громадяну ближе до нього. Перше відвідування на державу, ну, в державу, тобі з Україну, він знімає 5 пальців. Друге повторне відвідування тільки 4, тому що попереднє вже є в базі даних. Прикордонники закликають громадян України, зважаючи на початок літнього сезону, перед поїздкою за кордон особливу увагу звернути на оформлення документів як батьків, так і дітей, аби не потрапити в неприємну ситуацію, тим самим не зіпсувати собі відпочинок. На українсько-словацькому кордоні на пункті пропуску Малі Селменці учора двоє невідомих хотіли силоміць перевести до ЄС 18-річну Ужгородку. Але саме під час здійснення паспортного контролю дівчина помітно хвилювалася, а молодики поводилися агресивно та просили пришвидшити процес прикордонного контролю. Тоді інспектор запросила дівчину до службового приміщення, де її опитала. Що думати, поїздки та супроводі, з ким вона йде? Дівчина не могла відповісти на жодне з питань і лише повідомила, що цих чоловіків вона не знає, не бажає продовжувати з ними поїздку і хотіла б повернутися додому. Відтак, прикордонники викликали на місце події слідчих Національної поліції Закарпаття, які будуть далі з'ясовувати подробиці справи. Наразі відомо тільки, що чоловіки також уже дали пояснення. Бездоріжжя по-Оришавськи – це суцільні метрові вибоїни, величезні ями, які стають справжнім випробуванням для водіїв та їхніх автівок. Як виглядають дороги тут, знає Ірина Ковальчук. Іршавщина славиться своїми горе-дорогами, але епогею ця тема досягає у селі Приборжавському. Тут не те, що яма на ями, тут вибоїни, і які я просто не знаю, як об'їхати. Найбільші ями люди самотужки попідсипали, але це ситуацію суттєво не покращує. Дуже погані, ви бачите самі, які погані. Дорог не є. Що за них говорити? Які дороги? Що це дорога? Хуже Гондураса. Я десь приблизно за 30 років за рулем, але я ще таких ужасних, як із Іршавина, думаю, не бачив. Розумієте, які? Це невозможно їздити. Це останнім часом стало, як вам говоритися, ця дорога 2 роки вже ніхто не ремонтував, ні ямку, ні ремонт, ні нічого. Це вже так, розумієте, легше по ґрунтовці їхати, як по сякій дорозі. Ви розумієте, я навіть не уявляв, до чого вже ми далі їдемо. Все, чесне слово, якщо реально розібратися, треба ставати та й все. Ліпше нехай підвода їде. Не дуже зручно. Особливо інвалідам, жінкам з дітьми. Зимою поремонтують під зиму, а далі скажуть, що зима з'їла дороги і тим відкручується. А машини ламаємо. Обурені жителі кількох сіл Іршавщини ініціювали збори громади, аби виразити протест бездоріжжю та бездіяльності чиновників. На велосипеді не можеш проїхати. З коляскою. Жінка, наприклад, з коляскою машина йдуть по обочині, бачите, наклали каміння якоє. І під самий магазин йдуть люди. Машина йде, треба так, що діти йдуть у школу та наказуємо, аби осторожно йшли дуже краєм, бо машина об'їжджать яму, та й аварія може бути легко. По-перше, нема за що машини ремонтувати. І кожен день їздимо по цих ямах. Це дуже жахливо. Я би хотіла, щоб наші чиновники пересіли з своїх джипів, пересіли на звичайні прості машини, якими користуються прості жителі. Це просто нереально їздити. Тож, дорогі чиновники, будь ласка, прийдіть в село і подивіться, як живуть прості люди, які вас вибирали, за вас голосували. Зараз ви просто на нас не звертаєте увагу, ну це дуже шкода. Але я думаю, що ви повинні все ж таки щось змінити.
У середу зранку місцеві перекрили дорогу з вимогою її відремонтувати. Акція протесту розпочалася у селі Приборжавське. До мітингувальників прибуло керівництво району на чолі з головою Іршевської РДА Олександром Горіним. Чиновники дали людям обіцянку, що 20 травня стартує ремонт доріг в районі. У відповідь зауважили, що якщо цього не станеться, тоді вони не просто перекриють дорогу, а встановлять намети та оголосять безстроковий протест. Голова ж Закарпатської ОДА цей інцидент коментує наступним чином. Ну, це цирк і дешева, будемо казати, театральна вистава. Всі прекрасно знали, що сьогодні відкриваються тендерні процедури. І сьогодні буде відомий переможець тендеру. Дорога Довгі Іршава, 27,1 кілометра, не ремонтувалася рівно 40 років. 40 років. Ніхто не устраював ніяких мітингів, цирків і тому подібне. Знаючи, що вартість всього проєкту 90 мільйонів, це ми виставили на Прозоро. Значить, три фірми, які можуть потягнути, заявили свою участь. А хто там виграє, я в це не... Це дорога обласного значення. Вартість цього проєкту ремонту доріг складає 90 мільйонів. Для чого цього було робити, от я не знаю. От це просто або дурість, або тупість, або взагалі, я рахую, що це провокація. Сам організатор цього мітингу є на платній основі помічником-консультантом народного депутата Віктора Івановича Балоги. Це чистішої води провокація, і я ще кажу, я вже від цього прищеплений, як від кору і від любих заразних інфекційних хвороб, в тому числі від людей, які просто виконують чужу волю. Натомість прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявляє, повне відновлення дорожнього господарства відбудеться через 5-10 років. За його словами, наразі закладено фінансові основи подальшого розвитку. Це передусім можливості децентралізації, яка дозволяє наповнювати місцеві бюджети, а отже фінансувати дорожні проекти на місцях. А також дорожній фонд, який забезпечує гарантоване прогнозоване фінансування. Гройсман наголосив, що обсяги ремонту за останні 4 роки зросли на порядок. Якщо у 2014-му відремонтовано всього 120 кілометрів доріг, то у 17-му вже 2177 кілометрів. Якщо раніше ремонти проходили безсистемно, то зараз вони проводяться переважно за маршрутним принципом, що дає додатковий стимул економічному розвитку цілих регіонів країни. Тим часом на Тячівщині проблеми із поганою дорогою обіцяють владнати найближчим часом. Нещодавно ми розповідали про лікувальну чорну воду в селі Лази. Унікальне сіроводневе джерело є, попит на нього є, однак чимало людей відмовляються сюди їхати через відсутність дорожнього покриття. Які шляхи вирішення питання бачить місцева влада разом із жителями села – у сюжеті Яни Шершун. Ось так виглядає дорога на Тячівщині, що веде до комплексу «Чорна вода». Проте невдовзі ґрунтовою щебенем замінить повноцінне асфальтоване покриття. На цей ремонт жителі села Лази чекали декілька десятків років. Популярні сірководневі джерела ваблять сюди туристів не лише з України, а й з Європи. Однак через погані дороги люди не бажали сюди повертатися. Тепер же відбою від відвідувачів не буде, переконаний староста населеного пункту. Адже гроші на ремонт вже виділили. Виділили 2 мільйони обласна державна адміністрація і 3 мільйони виділяє об'єднана територіальна громада. Це 5 мільйонів ми маємо на цей відрізок дороги. За ці гроші прокладуть фактично з нуля більше 3 кілометрів асфальту прямо до комплексу «Чорна вода». Роботи вже розпочали. Замінили вже 2 мости, ще мають 1/3 заміняти. Вже слідуючого тижня техніка вже буде працювати на цій дорозі. Завершити ремонтні роботи, зі слів старости, мають за місяць. Нова дорога дозволить розвивати туризм у цьому регіоні, а це чималі надходження в бюджет громади, які можна використовувати на потреби населеного пункту. Місцеві жителі таким перспективам радіють і відзначають позитивні зміни від часу входження Лазів до складу Тячівської ОТГ. Дорога нам треба вже дуже-дуже багато років, бо в нашому селі вона робилася ще десь, коли я була дуже маленька, почалося
робити то, про щося мріяло дуже багато вже років. До слова, з часу входження Лазів до складу об'єднаної територіальної громади тут капітально відремонтували центральні дороги, зробили вуличне освітлення, звели дитячий майданчик, поступово покращують інфраструктуру і в сусідньому селі Округла. Такі зміни – красномовна характеристика децентралізаційної реформи, коли гроші громадян не відправляють у Київ, а використовують на благо їхніх населених пунктів. Вже вдруге в обласній дитячій лікарні спрацювало вікно життя. 5 років тому при ОДЛ відкрили спеціальний пункт, де жінки можуть анонімно залишати небажану дитину. Цього разу у медзаклад підкинули кількамісячного хлопчика. За словами лікарів, дитина абсолютно здорова, однак зараз на карантині. Мої колеги розкажуть про це більше. Запрацювало вікно життя в обласній дитячій лікарні у 2013 році. За цей час ним скористалось всього двічі. Навесні 2014-го тут залишили новонароджену дівчинку, і ось через 4 роки сигналізація цього віконця знову спрацювала. 1 травня біля 15-ї години у вікно життя підкинули хлопчика. За словами лікарів, сигналізація спрацьовує лише через 4 хвилини після того, як тут залишать дитину. Цього часу цілком достатньо, щоб мати відійшла від закладу, тобто залишилась анонімною. Спрацьовує сигналізація, і ми відкриваємо віконечко, бачите? Тут є вентиляція, є таким способом. Віконечко життя працює цілодобово. В будь-який час, дня і ночі, можуть покласти дитину і нічого з нею не станеться. Перші дії лікарів – огляд дитини та її обстеження. Підкинутий хлопчик був ошатно вдягнений та без жодних ознак будь-якої хвороби. Вік дитини приблизно 5-7 місяців. Добре одягнена була, доглянута, практично здорова. Значить, коли відкрили віконечко, забрали дитинку, оглянули і викликали працівників поліції, це як завжди ми робимо для цього. Все, і дитинку поклали на обстеження в інфекційне відділення і буде обстежуватися. Що змусило батьків відмовитись від дитини, лікарі робити висновки не беруться. Звичайно, це набагато краще, ніж залишити десь на вокзалі чи залишити десь в якихось непристосованих умовах, тому що в дитячій лікарні дитина одразу забезпечується і теплом, і харчуванням, і чистим ліжечком. Таких пунктів, де жінки можуть анонімно залишити небажану дитину, на Закарпатті є кілька. Всього по області працює, щоб ви знали, 7 вікон життя. Одне у нас в обласній дитячій лікарні, одне у обласному будинку дитини в Сваляві, де безпосередньо дітки знаходяться статусні у віці до 3 років. І 5 у пологових будинках різних районних центрів. Однак за останні роки у вікнах життя дітей не залишали. Щоправда, були матері, які свідомо від них відмовлялись. Подальша ж доля цього хлопчика – будинок дитини. І після оформлення відповідних документів його зможуть встановити вже нові батьки. В Ужгороді брифінг для журналістів провів головний архітектор міста Олег Боршовський. Говорили про зовнішній вигляд фасадів будинків, забудову біля драмтеатру, а ще про будівництво навчальних закладів. Тож, яку будівлю можуть знести, а де забудовники не поступаються місту територію, що придбали, розкаже Тетяна Легеза. Вже до кінця травня буде створена програма паспортизації всіх архітектурних пам'яток Ужгорода, запевняє головний архітектор міста Олег Боршовський. Та закликає громадськість долучитися до цієї ініціативи. Це хороша новина. Погана – території поблизу драмтеатру теперішні власники не хочуть продати місту. Найбільше 60% території займе 4-поверхова будівля із підземною автостоянкою. Вони категорично відмовили, сказали, що вони проходили вже з 2009 року, коли вони купили дану земельну ділянку за аукціоном. В них проходили певні судові тяжби, доходило до Верховного суду. Суд сказав, що це все куплено правильно. Там було прописано, що вони мають право будівництва комерційного об'єкту. Площа забудови не більше 60% і не вище 4 поверхів. Не менш болюче питання до головного архітектора Ужгорода – самовільне будівництво. Так, на вулиці Льва Толстого біля нічного клубу над аптекою самовільно звели 2 поверхи. 3 забудовників отримали припис за його невиконання, їх притягнули до адміністративної відповідальності та призупинили роботи. Якщо і надалі ситуація не зміниться, міська рада буде ініціювати знесення будівництва. Вони на даний час, я знаю, що вроді дивилися, не будуються, будівельні роботи не проводяться, але просто так.
так зависло зараз. Тому ми просто дивимося, що буде далі. Якщо не буде відповіді від нашої національної поліції, будемо подавати на знесення самовільного. Можна сказати, ще одна з приємних новин – це те, що в Ужгороді побільшує навчальних закладів. Мова йде про будівництво нової школи та садка по вулиці Гленца. Олег Боршовський додає, що на території ФМК також буде приватний навчальний заклад. А далі – видно буде. Адже подібних великих територій у місті не залишилося. Будівництво школи і дитячого садочку. Крім того, вчора були розвідані громадські слухання по ФМК, де також було включено приватний навчальний заклад, тобто територія виділена під приватний навчальний заклад. Такі території великих, як ми говоримо, Гленца, ФМК, дуже мало. Запевнив головний архітектор і у тому, що проводиться робота й у напрямку створення генплану та стратегії міста. В Ужгороді патрульні виявили заклад із гральними автоматами. Як розповідають поліцейські, коли вони зайшли до приміщення, то побачили близько 10 одиниць комп'ютерної техніки. Адміністрація закладу відповідні документи не надала. Відтак полісмени викликали слідчо-оперативну групу. Нагадаємо, днями на Іршавщині у селі Білки активісти допомогли накрити ще одну апаратку. Там вилучили 5 системних блоків, 5 моніторів та 5 флеш-карток, які незаконно використовувалися із метою здійснення гри. Вилучену апаратуру направили на експертизу. В Ужгороді упродовж тижня через ремонтні роботи призупинятимуть електропостачання для споживачів. Зокрема, сьогодні, 2 травня, ремонтуватимуть повітряну лінію, через це можливі відключення на вулицях Юрія Жатковича, енергетиків, Юрія Гагаріна у частині мікрорайону Дравці та в школі цього мікрорайону. Також заплановано змінювати опору підстанції, яка задіяна на вулицях Степана Клучурака, Дністрянського, братів Шерегіїв. 4 травня мінятимуть опору трансформатора, який обслуговує вулиці Нововолодимирську, Володимирську, Сонячну. У Виноградові на базі одного із навчальних закладів відбувся ярмарок професій. На заході можна було знайти роботу або ж визначитися із вибором майбутньої спеціальності. Чимало приватних підприємств, державних установ взяли участь в імпровізованій виставці. Були там і ми, тому подробиці у наступному сюжеті. У Виноградівському вищому професійно-технічному училищі номер 34 місцевий центр зайнятості спільної з різними підприємствами провели ярмарок професій як для учнів закладу чи інших освітніх установ, так і для тих, хто зараз у пошуку роботи. Мета цього заходу висвітлити майбутнє нашій молоді, які можна здобути професії, щоб вони зробили правильний вибір. На захід ми запросили наших роботодавців, найбільших роботодавців і таких роботодавців, які мають ті посади для працевлаштування, по яких професіях навчаються в коледжі. Окрім приватних підприємств, захід відвідали і прикордонники. Вони привезли з собою зразки сучасної техніки та зброю. З метою популяризації служби у Державній прикордонній службі. Служба у Державній прикордонній службі. Ми мешканцям Закарпаття можемо запропонувати службу на наших прикордонних підрозділах. І те, що протягом всього періоду служби їх нікуди не будуть приміщувати. Познайомили учасників заходу із Альфою – собака, без якого не обходяться на кордоні під час виявлення контрабандного тютюну та зброї. Продемонстрували прикордонники і сам процес. Перед кожною зміною вони проводять таке легке тренування із псом. Собачка має голосом своєю поведінкою. Собачка показує сидіння. Учасники ярмарка кажуть, цілком можливо, що в майбутньому наважаться нести службу на кордоні. Ну, я би хотів бути прикордонник. Цікава, інтересна, подобається. Все це можеш повозити. Хочу працювати на кордоні. Приїздили на ярмарок і рятувальники. Учням навчальних закладів розповіли, чим вони займаються, та запросили учасників дійства на роботу у ДСНС. Ми приїхали з метою для пропагування професії такої благородної, як пожежний рятувальник. В першу чергу ми стоїмо на захисті життя людей, нашого населення. Першочерговою метою нашою є пожежогасіння та ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. Учасників ярмарку зацікавила робота та розвиток у різних сферах. Дехто вже відтепер знає, де хоче працювати у майбутньому. Я сюди прийшла, тому що хочу професію для себе тут знайти.
і є підходяща професія. Я б хотіла працювати у ресторані адміністратором. Мені ся полюбила дуже ця професія – оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Викладачі вищого професійно-технічного училища кажуть, такі заходи допомагають випускникам визначитися із майбутньою професією, а безробітним відшукати свій рід діяльності. Завдяки таким ярмаркам наші вихованці, наші учні, випускники, ну мінімум 50% із них влаштовуються після ярмарки на підприємстві і продовжують працювати там. Такий ярмарок професій у Виноградові організовують не вперше. Працівники ж центру зайнятості кажуть, у планах тільки збільшувати кількість підприємств для співпраці і надалі допомагати молоді робити правильний вибір. Незабаром стартує туристичний сезон на Міжгірщині. Як правило, це початок травня. Одна із цікавинок краю, що приваблює гостей – село Колочава. Щороку населений пункт відвідує понад 10 тисяч туристів. Що пропонують та чи готові до відкриття туристичного сезону колочавці, знає моя колега. Село Колочава, що на Міжгірщині, займає лідируючі позиції на туристичній мапі Закарпаття. Пропонуємо туристам відвідування музею, також активний відпочинок за літній період і маємо цікавинки. Колочава зараз нараховує 10 музеїв. Це, власне, музейний комплекс «Старе село», який складається з музею архітектури і побуту, вузькоколійка, національно-визвольна боротьба і музей лісоруба Бокораша. Походи в гори, школа вівчарства, де гостей знайомлять з сироварінням, візити у форелеві господарства, тахопарк Потя та Швегана, пасіки з лежанками для терапії тощо. Одним словом, Колочава має чим привабити туристів на будь-який смак та вміст гаманця. Окремо тема шкільництва у нас висвітлено. Це музей чеської школи і радянської школи, відповідно, періодів входження Закарпаття в ту чи іншу країну. Військова тематика, музей-меморіал воїнам-інтернаціоналістам і лінія Арпада, військово-оборонна лінія часів Другої світової війни. Церква Святого Духа на території Колочави. 1795 рік побудована без єдиного збоговозя. Тут ми релігійний туризм маємо і музей чеського письменника Івана Ольбрехта, який проживав на території Колочави. В свій час він підняв Колочаву в 30-х роках 20-го століття. Туризм у селі розвивається сезонно. Стартує на початку травня, у червні домінують шкільні екскурсії, а досягає піку у липні-серпні. У середньому за рік понад 30 тисяч гостей відвідує Колочаву, а одноденних відвідувачів значно більше. Готові ми прийняти, зустріти. До речі, недавно ми започаткували в нашому закладі таку виставу, як «Вечорниці». Тобто це театральне дійство, де наші актори виконують певні ролі, забави, і люди мають змогу побачити ті звичаї, ті традиції, які відбувалися колись на наших землях, і наш народ як відпочивав, як святкував, проводив свій вільний час. Зелені садиби, а їх понад 25, пропонують проживання туристам від 150 гривень з особи, готелі – від 250. Одночасно можуть розмістити 300 гостей. Харчування, до прикладу, комплексний обід – від 80 гривень. Фішка нашого ресторану – це колоритна для нашого народу, населення – це страва така, як кріплянка. Банош, різні вареники, пельмені з різними начинками. Хороші домашні напої, такі як грушівка, хреновівка і багато різного. За туризмом – майбутнє. Розуміють і колочавці, і представники місцевої влади. Проте дивідендів поки що сільська рада не отримала. Надходжень, якби з цього ми не маємо, але для населення це дуже добре. Десь щось вони собі, люди можуть і продати якесь там молоко, якусь травичку, і ще щось. Тому що у нас практично це зелений туризм, зелені садиби, а це якби по закону це не оподатковується, зелений туризм. Крім того, перешкоджають розвитку туризму і сміттєва проблема, бо непотріб у лісі, річках, узбіччях відлякує туристів, а також погані дороги. Адже добратися до Колочави досить проблематично. Практично вся Міжгірщина потребує відновлення автошляхів. І тому чимало візитів до краю стають одноразовими.
55% українців користуються інтернетом зі смартфонів. За даними однієї з компаній, інтернет-населення в Україні у 2018 році зросло на 7 процентних пунктів. Якщо у 2017-му 63% користувалося інтернетом, то цього року цей показник збільшився до 70%. У середньому у користувача в Україні встановлено 40 додатків на смартфоні. Найпопулярнішими є Viber, YouTube, Chrome, Gmail та Facebook. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі четверга, дізнаєтеся далі. Літо на порозі, полуничний сезон відкрито. Капітальний ремонт у Віршавській РЛ відкрили оновлений блок молодшого дитинства соматичного профілю. Кубок друга 2018 у Мукачеві пройшла обласна виставка собак усіх порід. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балух. До нових зустрічей!